Слава, наче вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із подаруночком від любого артилеріста пана професора, з яким ми багато співпрацюємо. Ось така, взагалі, таке враження, що новенька чудова тангенточка без хвостика, так, до мого особистого ремфонду, в якому, до речі, є також отакі от вже патрубки. Будемо їх теж опрацьовувати, дивитися. Як завжди, я не проходжу повз жодний смітник піхоти. Там завжди можна знайти щось життєво важливе для ремонту бронетехніки. До речі, зараз поїдемо по саксофон зі смітника, бо мені трапилася машина без саксофону. Ага, де його взяти? Правильно, їхати туди, де я знаю, де я його поклав. Поїдемо, заберемо. Дякуємо за тангенту, доведемо до розуму і буде у мене робоча тангента. Слава нації!